Встановлено, що в травні поточного року був складений акт про знищення одноствольної мисливської рушниці, її обрізу, який проходив по кримінальній справі згідно вироку суду. Хоча фактично такого знищення не відбулося. 27 липня цього року під час огляду місця події за фактом вбивства мера Феодосії дану зброю було виявлено там. І фактично є підстави вважати, що зі сторони працівників управління було вчинено зловживання службовим становищем. Хто саме, на якому етапі і у який спосіб мисливський обріз, який мали знищити, знову повернув до життя, встановить досудове розслідування, яке проводить прокуратура Тернопільської області. Речовий доказ був належним чином зберігався в органах внутрішніх справ і згідно вироку суду підлягав знищенню. Знищення відбувається згідно підзаконних нормативних актів, складається комісія, яка в складі 5 чоловік, яка фіксує факт переплавки зброї. Перед цим відбувається згин ствола в ній і воно переплавляється. Тобто документально воно оформлено, ніби відбулася переплавка даної зброї, хоча фактично як такого не було. У тому, що зі зброї, яку мали б знищити у Тернополі, вбили міського голову Феодосії, прокуратура впевнена. Кажуть, усі необхідні експертизи проведені. Були проведені експертизи під час розслідування по нашій кримінальній справі, згідно якого вироку суду особу за незаконне зберігання зброї за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України засуджено до умовного покарання. І проведена експертиза вилучення зброї Феодосії, і вони виявилися однією тою самою зброєю.